Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Знайомтесь ближче» і в студії Анжеліка Нестерчук. Людина жива доти, поки живе хоча б щось зі створеного нею. Це відомий афоризм Валерія Афонченка. Людина жива доти, доки її пам'ятають. Так говоримо всі ми. 25 січня 1960 року в мальовничому місті Радомишлі, дружній родині, народився талановитий хлопчик, музичні здібності котрого проявилися ще в ранньому віці. Поет, композитор, режисер, відданий друг. Цій людині поєдналося багато талантів та чеснот. Костянтин Яновський. Минуло 5 років, як пішов життя наш колега. Людина з відкритою душею, з усміхненим обличчям, з чудовим почуттям гумору. Пішов життя у розквіті сил, залишивши за собою величезну культурну та мистецьку спадщину. Його пісні співатимуть завжди, його музика ніколи не втратить свою актуальність. 14 років свого такого короткого життя Костянтин віддав обласному телебаченню, і його вклад як режисера неоціненний. Він пішов життя, щоб повернутися. За ініціативи друзів Костянтина Яновського на фасаді Житомирської державної телерадіокомпанії встановлена пам'ятна дошка нашому колезі, котрий щоранку зустрічає нас і щовечора проводжає. Пам'яті Костянтина Яновського присвячується. Настане день, коли мене не стане. Ви сядьте, друзі, за широкий стіл і пригадайте, що ми є древляни, і дай вам Бог, і дай вам сил. Звуки пісні розтануть в безодні, я не крикну, я промовчу, але знайте, я з вами сьогодні та замість чарки підніму свічу. Костянтин Яновський. У нього не було ворогів, були друзі, справжні, віддані друзі. А ще були заздрісники. Вони заздрили таланту, удачі, життєвому оптимізму і нашіптували за спиною і користувалися його душевною щедрістю. Але їх було так мало. Навіть тоді, коли життя вимірювалося не роками і днями, а хвилинами і секундами, він, знемагаючи від нестерпного болю, все одно сідав за клавіші, йшов до телевізійної студії. І всі чудово розуміли, так, як може зробити він, не зможе зробити ніхто. Те, що робив Яновський, поки що після нього не може зробити ніхто, нехай не ображаються колеги. Тому що, скажімо, сам факт пісні «Калини острови», яка була присвячена тому, що у нас відбувся цей фестиваль, ця пісня стала просто гімном не тільки цих фестивалів, а я б сказав, гімном нашій єдності українського народу. Вона сьогодні, ця пісня звучить, я б сказав, на всю Україну. І це свідчення великого таланту Костянтина Яновського. І я вам скажу, що це зразок для наслідування, тому що Яновський, він був, його талант універсальний. Він наскільки міг привертати до себе людей, наскільки гуртував їх кругом себе, от, митців, і композиторів, і поетів, і взагалі людей, які, так сказати, були близькі до мистецтва або любили мистецтво. Oh,
Його кар'єра як професійного музиканта і композитора розпочалася з Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка. На другому курсі навчання його запросили до однієї з найпопулярніших естрадних груп Житомирщини – вокально-інструментального ансамблю «Роси». Потім був у гурт «Лідінці», відомий естрадний гурт «Беркут». Де б він не працював, музиканти гурту, за плечима яких були виступи у знаменитих професійних колективах СРСР, з повагою прислухалися і беззаперечно виконували рекомендації молодого музиканта. Влітку 1991 року Україна довідалася про Костянтина Яновського як про композитора. Глядачів другого всеукраїнського фестивалю популярної музики «Червона рута» в Запоріжжі вразила його пісня «Свіча». Запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, запалю свічу. Віком віч на віч запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас. Дня такого не буває, щоб я не згадував Костю. Він був людиною надзвичайно світлою і доброю. Де б він не з'являвся, одразу з'являлося особливе світло, особлива доброта. Знаєте, неможливо обдурити дітей. Дорослих обдурити дуже легко. Коли приходив Костя в гості, мої діти сідали біля нього і не відходили годинами. Любили слухати, як він розповідає, як він грає. Я можу сказати, що я б, як особистість, без його таланту, без його щирої, сердечної, дружньої допомоги не відбувся б. Моя дочка Ірина Шинкарук не стала б заслуженою артисткою України, не відбулася б як естрадна співачка, якби не було Кості, не було б його сердечного, щирого, відвертого таланту, якби не було б його пісень. Кожна із пісень, яку Костя подарував Ірині, війшла не тільки в історію її власної долі, в історію української музики. Якби мене запитали, з яким би символом я асоціював характер Кості, його особистість, я б сказав би, що це свіча. Він горів і примушував робити це усіх, хто був поруч. Ми написали з ним пісню, присвячену його творчій роботі на телебаченні. Там були такі слова: «Для вас тільки правда, для вас тільки справжнє, щоб промінь любові не згас, наше життя для вас». Він віддав все життя людям, і ми йому маємо бути надзвичайно вдячними за це. Світла пам'ять ніколи не піде з наших сердець і душ, допоки звучатимуть його пісні.